Сами консервируем макароны, да? 50. Коротенький, почему? А ну покажи, вот так, разверни мне, налёшу. 50 его до. Диви. Скажіть, будь ласка, ви виїжджали чи тут були? Я 18-го із Загалець, і 17-го звідси вийшла, а потім в якомусь шалаші переночувала, бо комендантська ж година. І вранці мене сусід завіз на Спартак, а потім на Пісківку, а потім по городам. Я їхала на Житомир і попала в Луцьк. А там недалеко племінник мій, і якось мене у Любомлі волонтери завезли, а потім вже родичі приїхали до мене і назад до Києва доправили. А ви тут от без світла вже скільки живете? Ого, давно ще. 8 березня. Так, 8 березня. Да. А то й раніше. Ні, 8 березня. 8 березня, 10 годин ранку. А що кажуть? Обіцяють? Обіцяють, щось роблять, але ще нема. А ваша хата постраждала? Он там друга група. Ото така висока. Значить, двоповерхова, коричнева. Ага. Там стіна звідти із траси бухали. Які вони ті, що з Прип'яті йшли, чи що. Чи з Іванкова, і, мабуть, їх. Але ж вони з самольота бухали. Я не знаю, чи чим снарядами, чи я не знаю чим. Трусило так будинки, що. А я в шахту заховалась. Вони запитували, коли наші солдати прийшли, де я ховалась у погріб. Говорю, ні, я боюсь, там би мене ніхто не знайшов. А він говорить, дійсно, він якось присипали його, і він ледве вибрався. То що ж про мене говорить? Так я в шахту ховалась. У нас там старих шкафів повно. То я туди заховалась. Ну, слава Богу, що так. Та-да.